Об'їзна автодорога Вінниці. Легковик зіштовхнувся з вантажівкою. Одне втрачене життя, двоє людей шпиталізовані. Водій легкового автомобіля Volkswagen Golf, рухаючись автодорогою, виїхав на смугу зустрічного руху, в результаті чого допустив зіткнення з малотонажним фургоном. Внаслідок аварії обидві автівки опинились в кюветі. Аби дістати з понівеченого легковика тіло 25-річного водія, рятувальникам довелось розрізати кузов. Водій, що створився ДТП, вже не можна нічого сказати, тому що його вже зараз немає, він помер. Дивом вдалося врятуватись пасажиру вантажівки. Від потужного удару скло кабіни розлетілось, і він вилетів прямо на трасу під колеса іншої багатотонки. Метрів 15 прилетів, поки з вікна вилетів, вдарився об асфальт і прямо нам під КамАЗ. Але, слава Богу, все живі, здорові, там щось з ногами лише. Поранених госпіталізували до міської клінічної лікарні. Ну а правоохоронці з'ясовують причини ДТП. Ірина Дідух, новини телеканал «Віта».